Сьогодні завітали випускники далеко-далеко 1983 року. З білими мамами яких були Вальковська Тетяна Іванівна, Вальковська Валентина Васильівна, Малярова Майя Володимирівна. Запросимо їх на наше свято. А сьогодні до нас завітали Перебенюк Оксана, Добрянський Олександр, Воронін Сергій, Маручер Богилянський, не забули рідну школу, повернулись до неї. Святило Микола, Ретер Володимир, Музика Людмила, Потапова Наталія, Бунь Тетяна, Сетко Ольга. Вітаємо 30-річних, дай Боже їм здоров'я. Учили вы нас весь мир познавать. Школа – сложное слово дорогое, в слове том – тепло и свет. Вновь мы встретились с тобою через 30 долгих лет. Мы такие же, как были, с маршем боевым в груди. Лишь чуть внешность изменили, да детишек завели. Быстро годы пролетели. Поглядеть со стороны мы немножко пополнели, появились животы. Посидели, полысели, но не в этом дело суть. Как бы годы ни хотели, не смогли наш дух согнуть. Школа, милая, родная, нам за прошлое прости. Мы ж твои родные дети, пожинай плоды свои. Помним школьный мы завет, что ученье – это свет. Новоселовская школа в нас навсегда. Здесь пролетели учебные года. Низкий поклон всем, кто выучил нас, кто помогал в трудной жизни не раз. Мы помним всех учителей. Жаль,
Не все сейчас с нами. В сегодняшний свой юбилей мы вам даем обет. Пока сердца стучатся наши, мы не забудем глаза ваши. А детям, школу кто кончает, наш выпуск от души желает. Свое признание найти, успехов творческих в пути, почаще школу вспоминать и никогда не унывать. Дякуємо вам. Далі рікою, та хай залишиться у кожного собою світлий спогад про шкільні роки, коли ми щасливими і юними були. Нехай стежка до школи не заростає і своїх вихованців щороку збирає. Запросимо випускників 2013 року, 2008, 2003, 1983 року. Ще раз за шкіром буде школа світу рік. Що ми такі гості, як говориться, не прошені, так? Да? Ну, ну, ми вас вітаємо, як говориться, бажаємо вам щастечка, здоровечка. Ну, от бачите, роки пройшли і у вас такі. Я так поняла, це така Іванна класна. Ну, так, ну, так. Ми її перлиці. Так, ну, ви ж дуже прийшли. А їй 60 років. Єдине, ви вже номер і поздравимо. А у вас хоч телефон? Дайте нам, будь ласка, номер телефону. Винеси танінці. Ой, я вам дуже вдячна, що ви прийшли. Борисана, може сядьте трошки? Ні, я просто... Нічого, нічого, це времено. Це нормальний ход, а то рука показує, що каже. Все, все мені було зараз. Бо я на 20 днів їхав, казали на 5 часов, на 6 часов. Так, шановні мої, як говориться, однокласники, шановні друзі, дорогі друзі, любі друзі, так, ну що, пройшли роки, стали ми батьки, кожного у нас постелилася різна дорожка. Кожен постелив її ну, по-різному. Ну, як ми постелили, так ми маємо, але чого ми зібралися за тим таким невеличким столом, і говориться, відмітити ту нашу роковину нашого випуску. Хотілося б побажати, щоб ми ще через пару десятків років теж так гарно зустрілися. О, в такому колективі можна було би більше підтягнути. Ти як Ющенко, так? Да? Конкретно. Ну, ми таке стараємося, хочемо того, знаєш, думку підігнати до кучки. Да. Ну і хотілося б побажати, як говориться, при такому нашому
гарному столі, при таких наших гарних дівчатах. Всім здоров'я. Чи в очередь стають? Ні, кого нету наших. Ну, то вже ти. Хай заздрість, да, хай заздрість. Хай нам заздрість. Да. Але заздрість нема чого, бо... Є, нас... є чому, є. Є? Ну, я знаю. Ти знаєш, мені кажеться, як во сні все, правда? Ну, по-хорошому. 30 років. Ні, от... ні, нормально, дуже хорошо, тому що в школі, як положено, не... організовано хоча б. Ну, давайте вип'ємо да. за ту таку зустріч, за, ті роки, що минули мимо нас, і ну, ми не були всі разом. А всі окремо жили, розумієте? Тобто, давайте за ту зустріч, що через скільки років ми, говориться, зібрали за тим столом. Ну, були часи, що збиралися в одному колективі, потім в другому колективі. Ну, говориться, на сьогоднішній раз зібрався вже так, якби поновіли люди. Ну, тобто, міняють один одного. Давайте вип'ємо за те, що ми збиралися побільше і почастіше. Всім здоров'ячка, злагоди, любові, благополуччя, сімейного натхнення, як ти казав. Всього найліпшого. Будьте здорові. Будь моє. Спасибо, у нас прийняв. Приют ти! Як не знімаєш тебе? Все ж тебе не знімаєш. Чуєш, Оксан, ти є... Мерлін Марло. Я не можу. Вона ж біленька була. Оксана, говори як? Наша біля вона. Дайте слово сказати. Тихо. То встань, то сядь. То ляг, то вийде, то давай лягай. Давайте за той вип'ємо, Оксана, щоб ти язика не ламала. Ви знаєте, сьогодні я була в школі, ото світу немає, так? Ви ото здали в той момент, коли разом були. Душі 17 років. От такого, то знаєте, то таке. Такий світ виключили, і сразу 17 років стало. Воно приємно. Це, ну, помнили ми, ото випуск, помните, коли ми йшли. Да. А в маски фотографії немає. Давайте за ваші 17. При такому колективі то варто випити стоя. Мужики п'ють стоя, а жіночки наші. А ми вже п'ють. Горька! Коля! Коля, кричи горька давай! Горька! Горька! 17-ка! Ти потім ще в другу позу нас поставишся. Потікай! Потікай! Бить добру! Давайте, ребята! Щоб на 50 встретились! На 40 уже не говорю, а на 50 точно. Пожили, на костылях, як хочется, но... Оксана тебе сказала, каже, ставим через... Вот они вам весь организованный. На 40? Стукнуть, стукнуть. Не, ну если... Нет, ну если... Ребята, хочу просто выпить за вас. Буду краток и это. Чтоб мы встречались хотя бы через 5 год. Хотя бы. Ну, можно и почаще. Давай. Мы тебе брут. Давай. И горько. Горька! Каже, горька. Коля, ти ж пальцями там закріплять. Так подожди, йди наліво, Саша ж мені. Саша ж мені стаканчик подбив. Що страшно? На спину. Ти думаєш, що? Коля, наливай! Ну наливайте, наливайте. Я спросив, що ви робите. Нас вже обслужили, а ви там щось... А що ти хочеш сказати? Люда, що я тебе не чую? На мене взагалі ж нічого. Тихенько, непривірно. Ти в нас у класі центрова була, а що ти... Ну, зібралися ми сьогодні... О, бач, вже не треба слово. Тільки зараз жира піде. Ще двері закриємо, знаєш, розпаримо їх і будемо... Як ми закончили школу. Ну так що в нашої класної керівнички має Владимирівни родився синок, якраз коли ми закінчували. Вона у нас і на пустумкається не була. Не була, тому що синочок у неї родився, і щось їй там було 30
с копеечками 34 чи що. І ще й Вовочкою назвав. Володя, конкретно. Бо я осінь не пиво маю Владимирову. А конкретно, конкретно так, да, я чужий, я не учився з вами з першого класу. Не вчився два года, ну цього хватило, щоб ми дуже хорошо познайомилися. Особливо Серега Воронина, блядь. Так, ви мене приймаєте, всі колектив, так. Ще був Вовок Іванов, є, звісно, ну Ніколаю, щось там. Шура, всі знають, мої всі знають. Шура, у нього жінка, Шура Михайлюченко. Дорогі, самі найдорожчі наші однокласники, друзі, їхні поклонники. Любі друзі, я дуже рада і вдячна за організаторську. Що організував нам зустрічу, ну, взагалі, звісно, вона могла й бути, що ми зустрілися. І бажано, щоб ми і надалі зустрічалися, щоб ми не забували друг друга. І все-таки я ж кажу, і ще хочу повторити, що в мене дуже-дуже за 30 років, от, наприклад, ми зустрілися, я поміняла своє мировоззріння. Ведь ви мали взяти ту сторону, ну ви були не таке, ви хочете обіжатись, хочете ні, ну ви зараз мовчіть. Геть другий. Ви лучі. Дівчата, куди ж ви дивилися? Я, от за що ми не дивилися? Куди ж ви дивилися, а? А я тепер? Ну, ми тоді ми не дивилися, бо ви самі винуваті. Чи, Оксаночка, ми зайняли. Бо ви не захотіли, як усі. Ви не захотіли, що ж я знаю, що ми її дуже це доставали. Розсердили нас, ми вас закрили в класі і воспитували. Було. Ну зараз, звісно, мені кажуть, що вже їли голови нагнули. Да. Дівчатки за вас гарні. Да. Дуже приємно познайомитися. Микола, ти мене хоч представив би, то я і не знаю всіх твоїх. Ну, Люду знаю. 23. Богдана Ля, 23. Так, тихо. Тише. А де Саша Добрянський? Пішов? Саша пішов, наверное, шашлыки жарить. Ні, просто я хотіла поговорити, ну, может, это некрасиво, но я хочу сказать, за хозяина этого дома, в первую очередь, потому что все-таки, как бы... Толпа такая! Да, наш класс собрался у Саши Добрянского. Я его сразу узнала, когда ты ко мне подошел. Кстати, Коля, когда ко мне пришел, вот, Я хочу выпить за эту семью, за эту семью, за эту семью, которая существует телефон, сейчас в этом доме, и мы празднуем сейчас. Я передала тоже. Ну и горько кричит. Ну горько кричать не будет, я хочу тебе сказать, что спасибо этому дому, спасибо, что нас всех принял, за всех нас. За всіх я пішла фотографії, прошу. Я всіх люблю, всіх ценю, всіх уважаю. Оксан, кажи. Хочу сказати, Оксана, що ми пройшли по класу, тобто по кругу, просто молодці. За вас. Це, мабуть, не наш, бо тут їх дуже багато. Це не наш клас. Ну, що там цигани одні, Ну, але ви дві такі були... Оля, чула, Оля, 7 минут осталось, і камера відключається. Оля, давай. Кратко вирішили. Що ж таке, піво не улазить. Я кожен про себе сказав, ну так як ви в третій групі підете, то я думаю, кожен про себе скаже, не можна змагатися, починається, да? Женився, родився, хрестився. Двоє дітей, два чоловіки, другий чоловік. Все дуже чудово. І знаєте, от я зараз дивлюся на нас, там слова, кажемо, коротше, все.
Да, дуже хлопці помінялися, дуже помінялися. Одні хлопці помінялися. Дуже хотілося про Магду сказати своє впечатлення, хто який був, коли в школі були. Наташа Хохотушка була. Саша Добрянська, тільки пам'ятаю, забігають хлопці, завжди опаздували. Сашина улыбка, все. Осталося. Всіх одразу нейтралізувало. Про кожного хотілося сказати, тому що в пам'яті осталося саме-саме таке світло, саме-саме хороше. Ні, пам'ятаю, що як Любісову Іменову переїхали, пам'ятаєте, на екзамен здавали. Ми з Сашкою Добрянською вместе улыбались. Боротько, та-та-та-та. Чуєте, ви не один кілометр разом пройшли? П'ять чоловік був. Слухай, Сереж. Ви не один кілометр разом пройшли пішком з школи. Не перебивайте. Дивлюсь, що на дівчат, що на хлопців. Знаєте, як от хороший коньяк настоєний. Дівчата такі ароматні, такі, і хлопці такі крепкі, такі. Всі ці 30 років, да? Саме-саме-саме краще, саме краще. Але крепчак. А я тобі тут наливаю. Діски розставляю, діски розставляю. Тоді про діски. Оксана, ось одну я з тобою. Саня, можеш казати? Це включає, це саме, включає, як процес іде. Хай Саша балалайку настрає і тут не кліче сказати. Забув, як мужа звати. Дайте хазяїну слово сказати. Женя, бухати, не дають слово сказати. За тебе. А чо? Ну ти через 5 років опять тут був. Я буду, Саня. Олександрівна. От тоді я Олександрівна. На костелях, блядь, все одно прилип. Не надо, не надо. Наталя Васильовна. Надо своїм ходом. Телефон я твой. Так, ребята, давайте выпьем за хозяина, и за нас, и за вас, и за рабочий класс. И за хозяйку. И за хозяйку, да. Я мог бы что спеть. А ты не меня уморила, я мог. Я тебе? Я же вас дома. Ну ты обидняйся, мальчик. Микола, я тут. Вот зараз уморить. Сашко, да, за 30 років. Правду уморить. Писав ты тут вже. Ще пише. Здоров'я вам. Да? Ну, а Горько, да я не знаю. Кашпировский. Ой, можно говорить. Кашпировский, все записал. Оксана, ты до меня присоединился, а плюс его жене. Согласна? Это Иван Горько, да. А плюс его жене. Кашпировский, вы все записали? Воронин, мене звать. Не, Серёж, все нормально. Да. Я знаю, Коля, я за тебя говорю. Нет. Все, даем большой плюс. Ну, давай, если мы на пеке выключаем. Ой, замочек пришел. Дайте хозяину слово сказать. Женя, бухать. А чё? Ну ты через 5 лет опять тут був. Я буду, Саня. Олександрівна. От тоді я Олександрівна. На костелях, блядь, все равно прилип. Не надо, не надо. Наталя Васильевна. Надо своим ходом. Телефон я твой. Так, ребята, давайте выпьем за хозяина, и за нас, и за вас, и за рабочий класс. И за хозяйку. И за хозяйку. Я мог бы что спеть. А ты не меня уморила, я мог. Я тебе? Я же вас дома. Не обидняйся, мальчик. Микола, я тут. Вот зараз уморить. Сашко, да, за 30 років. Правду да. Будет. Писал ты тут, да? Ще пишет. Здоровья вам. Да? Ну, а Горько, да я не знаю. Кашпировский. Ой, можно говорить. Кашпировский, все записал. Оксана, ты до меня присоединился, а плюс его жене. Согласна? Это Иван Горько, да. А плюс его жене. Кашпировский, вы все записали? Воронин, мене звать. Не, Сереж, все нормально. Да. Я знаю, Коля, я за тебя говорю. Нет. Все, даем большой плюс. Ну давай, если мы на пеке выключаем. Пусть голова моя седа, зимы мне нечего пугаться. Не только груз, мои года, мое богатство. Пусть голова моя седа, не только груз, мои года, мое богатство. Я часто время торопил, привык во все дела впрягаться, пускай я денег
не скопил, мои года, мое богатство. Я часто время торопил, пускай я денег не скопил, мои года, мое богатство. Шепчу спасибо я годам и пью их горькое лекарство, и никому их не отдам, мои года, мое богатство. Шепчу спасибо я годам и никому их не отдам, мои года, мое богатство. Если скажут мне века, твоя звезда, увы, погасла, подымет детская рука, мои года, мое богатство, когда-нибудь наверняка подымет детская рука, мои года, мое богатство. Когда-нибудь наверняка подымет детская рука, мои года, мое богатство.